Під будівлею облдержадміністрації мітингували громадські активісти. Вони вимагали продовження реформ, створення антикорупційного суду, скасування депутатської недоторканності, а також зміни виборчої системи зі змішаною на чисто пропорційно, так звані відкриті списки. Це всеукраїнська акція, яка відбувається в усіх великих містах країни. Активісти через облдержадміністрацію передали свої вимоги президенту України. Вважаємо, що вже варто сьогодні говорити про необхідні зміни політичної системи в Україні. Перше, це, звичайно, створення Вищого антикорупційного суду, як того вимагає закон про судоустрій, статус суддів, як того вимагають міжнародні інституції. Друге, це, звичайно, прийняття нового законодавства, виборчого законодавства. І третє, це, звичайно, вже на кінець виконати і перестати маніпулювати політичними обіцянками і відмовитися від депутатської недоторканності.